колеги Київського поліційного товариства суду в складі Сулім Гончаров Гаврилюк будуть розглядати поліційну скаргу по справі 910/2017/55/2016. Три поліційні скарги відповідно у нас на розгляді. Колеги приносять вибачення за три початку розгляду справи, що стало в зв'язку з затримкою суддів в іншому судовому засіданні. Хто з'явився в судове засідання, власне, представтеся. Почнемо з апелянтів. Представник Міської ради за довіреністю Сергій Михайлович. Так. Представник Василенка Володимира Анатолійовича, Козлова Віталія Сергійовича, є за довіреністю. Ще представник громадської організації «Косолиця», Дукаря Олександр Олександрович, Єгін Сергійович. Добре. Представник позначає, за обмеженою відповідальністю «Конкорд» в КАС, де Дукаря Володимира. Всі представлені. Вільні слухачі. Також інші вільні слухачі. Клопотань про закрите судове засідання не надходило, так? Немає нікого. Ні, вище. Добре. Права і обов'язки виконання статті 22 ГПК України ми вам роз'яснювали, чи є потреба повторно або більш детально роз'яснити? Ні, вище, немає, відомі, зрозуміли. Немає, ні, вище. Відводи спаду суду, будь ласка. Ні, вище, немає. Заяви по питанню? Немає, вище, немає. На попередньому судовому засіданні ми з вами зупинились на заслуховуванні позиції апелянтів, зокрема Василенка та громадської організації «Костролиця», а також на дослідження відповідних документів. У кого є якісь доповнення, додаткові документи? Ваша честь, якщо можна надати на підтримку позиції ще постанову Вищого господарського суду України щодо істотності шкоди заданої відповідачів та інші на підтримку нашої позиції. Просто практика чи так, це практика. Це не пов'язана справа по 35 ні, це просто кодексу. Практика. Знаєте, на в єдиному державному реєстрі судових рішень України, яка існує на сьогоднішній день, остання постанова взагалі 1 лютого 2017 року викладена. Я буду посилатися в своїх аргументах на ці постанови, тому вважаю за для скорішого вирішення цієї справи надати вам роздруковані ці постанови. Відповідно, ці документи не можуть бути доказом, вони будуть просто для так, уваги. Так, це для інформації, для скорішого вирішення. Ще? Немає. З приводу апеляційних скарг Василенка Володимира Андрійовича є доповнені заперечення щодо цього? Ваша честь, по суті, хотілося б власне виступити щодо апеляційної скарги, щодо... Ми ж почали розглядати з того, чи підлягає розгляду взагалі ця апеляційна скарга. Спочатку ми повинні визначитись з цим питанням, так? Так, ваша честь. Від громадської організації, яка стелиться апеляційна скарга також, є у вас доповнення саме в цьому розрізі? Ні, немає більше. Ні, ваша честь, немає. Немає. Заперечення висловлені з приводу... Так, ваша честь, відповіді на апеляційні скарзі в письмовому вигляді все висказано і розуміти, що все. Тоді, якщо немає інших перешкод для розгляду, переходу розгляду, суд вважає за необхідне вийти, залишитись в нарадчій кімнаті та вирішити відповідно питання щодо розгляду цих апеляційних скарзів. Чекайте в вашому коридорі, ми вважаємо участь для своїм суддям. Гончаров Гаврилюк, розглянувши апеляційні скарги Василенка Володимира Андрійовича та громадської організації «Костролиця», ухвалив відповідно керуючись статтями 80, 86, 91, 99 Господарського процесуального кодексу України апеляційні провадження у справі 910/2175/656/16 з апеляційними скаргами Василенка Володимира Андрійовича та громадської організації «Костролиця» на рішення Господарського суду міста Києва від 14.11.16 року припинити. Копію ухвалено надіслати учасникам процесу. Підписи судді. Порядок оскарження вам відомий? Дякую. Продовжуємо розгляд апеляційної скарги Київської міської ради. Відповідно, представники Василенка і громадської організації можуть бути присутні як пільні слухачі. Ваша честь, слід зауважити щодо саме апеляційної скарги. Слід акцентувати увагу на тому, що договір оренди земельної ділянки був укладений в липні 2007 року. Також 20 липня 2007 року, з моменту підписання договору оренди земельної ділянки,
Ця земельна ділянка за актом прийому передачі була передана позивачу. Пунктом 8.4 було передбачено, що забудовник має забудувати цю земельну ділянку протягом 3 років з моменту державної реєстрації цього договору. Тобто він повинен був забудувати його до 21.07.2010 року. Слід зауважити, що відповідно до позиції Пленуму Вищого господарського суду України, викладеній у постанові 18 травня 2012 року номер 6 про деякі питання практики розгляду справ у справах, що виникають із земельних ділянок, зокрема у пункті 2.2.2, якщо підстава розірвання договору оренди визначається на виконання або несвоєчасне виконання орендарем передбаченого договором обов'язку щодо здачі об'єкту будівництва в експлуатацію, установлений граничний строк, то господарським судом слід виходити із положень законів України про основи містобудування та про регулювання містобудівної діяльності. При цьому судам також повинні досліджувати якісні характеристики об'єкта будівництва, обсяг будівництва, а також реальні строки здачі в експлуатацію об'єкту, що має визначатися проектом будівництва, який відповідно буде предметом вивчення судом. Слід зауважити, що нормами ДБН А.3.1.5/2009 про організацію будівельного виробництва, який був вчинений на час на період, в який був позивач зобов'язувався забудувати земельну ділянку, для будівельного виробництва потрібен проект будівництва. Тобто приступити до виконання будівельних робіт без проєкту взагалі неможливо. Крім того, відповідно до чинних на той час норм, саме проєкт необхідний був також для отримання декларації на будівельні роботи. Слід зауважити, що позивач надав єдиний документ, як на підтвердження того, що ним вчиняються будь-які дії щодо будівництва, а саме договір з ПП «Артастрах» на виготовлення проєкту будівництва. Слід зауважити, що цей договір датований 22.09.2014 року, тобто після спливу 7 років і 2 місяців від початку будівництва, тобто ніяк не 3 роки. Крім того, декларацію він отримав 27.04.2016 року, тобто після спливу 9 років. З цього приводу слід зауважити, що в оскарженому судовому рішенні є посилання на практику Верховного суду України та Вищого господарського суду України. Проте там були інші правовідносини, там саме у строк, встановленого договором, тобто, наприклад, на протязі 3 років, який передбачався для будівництва, орендарем вчинялися дії щодо будівництва. І потім вже були якісь перешкоди, які йому перешкоджали саме щодо будівництва. І ці перешкоди не залежали від саме його виявлення, його вчинення будь-яких дій саме позивачем, саме забудовником. З цього приводу слід зауважити, що позивач не надав жодного документу, що на протязі 3 років не вчинялися будь-які дії щодо саме початку будівельних робіт. Відповідно до, тобто, щодо укладання якогось договору на проєктні роботи, щодо сплати коштів, щодо якихось погоджень. Тобто, і погодження можна отримати тільки вже після того, як в тебе вже є проєкт будівництва на руках, оскільки там якісь передбачаються, яка поверховість, які габарити і таке інше будівельне, я маю на увазі. Тобто, перепрошую, ми вас не обмежуємо в часі, але більш... Ваш час, я просто зауважую на те, да, що, крім того, слід зауважити, що відповідно також до останньої практики, яка склалася Вищим господарському суду України, зокрема, у справі 910/27023/14 у постанові ВГСУ від 19 липня 2016 року, свідчить про те, що якщо договором оренди передбачено односторонній розрив договору, то, в принципі, це не суперечить законодавству. Слід зауважити, що у нас пунктом 11.4 спірного договору оренди передбачено саме, що Київська міська рада як орендодавець має право в односторонньому порядку розірвати договір оренди, вчинивши при цьому саме прийняття рішення. Крім того, укладання будь-яких додаткових угод це не потребує.
Слід зауважити також, що такої ж позиції дотримується і Вищий господарський суд України у постанові, яка я озвучила. Крім того, слід зауважити, що в подібних правовідносинах, як у нас сталося зараз, у постанові Вищого господарського суду України від 26 жовтня 2016 року у справі номер 910/28532/15 суд дійшов висновку, що пунктом 11.4 вказаного договору визначено, що договір може бути розірваний також за рішенням суду у разі, якщо були порушені строки завершення забудови земельної ділянки, встановленої пунктом 8.4 договору. Слід зауважити, що у цій справі, а саме у справі 910/28532/15 у нас взагалі є подібними правовідносини. Враховуючи вище викладене... Я перепрошую, ви посилаєтесь на постанову Вищого господарського суду чи Верховного? Вищого господарського суду. Яка не є обов'язкова, да? Просто подібна практика. Подібна практика. Але це є підстави так, для звернення до Верховного суду про перегляд. Зрозуміло. У тій практиці, на якій посилається суд, там інші правовідносини. Там саме, наголошую ще раз, що там вчинялися дії у трирічний цей термін. У даному випадку у нас такі дії позивачем не вчинялися. Не повторюйтесь, ми почули. Так, враховуючи вище викладене, я прошу задовольнити вимоги апеляційної скарги Київської міської ради у повному обсязі, скасувати рішення суду першої інстанції та прийняти нове рішення, яке відмовити задоволення позову у повному обсязі. Дякую. Чи є запитання до виступаючого? Так, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи зверталась Київська міська рада до позивача на протязі цих 9 років, як ви кажете, з приводу надання будь-якої інформації з приводу стану забудови? Чи забудовано там щось? Які дії вчиняються? Ну, будь-яка мотивувальна частина зверталась ли Київська, чи зверталась Київська міська рада до позивача взагалі? Листами чи будь-чи? Ваша честь, у Київській міській раді такого обов'язку щодо звернення немає. Я не маю обов'язок. Я зверталась чи ні? Ваша честь, представнику Київської міської ради ці обставини невідомі. Ще запитання? Все, дякую. Колеги судді. Будь ласка, представник позивача, вам слово. Ваша честь, усі аргументи з приводу апеляційної скарги Київської міської ради викладені у відзиві на цю апеляційну скаргу, тому повторюватись я не буду, лише хочу зауважити наступне. Щодо розірвання договору в односторонньому порядку. Так, дійсно, законодавством чинним це передбачено, ніхто цього не заперечує. Але для того, щоб сторона мала право розірвати договір в односторонньому порядку, вона повинна виконати певні умови, тобто повинно бути настання певних умов. По-перше, це повинно бути передбачено в договорі. Це ми бачимо, надані договори, пункт 11.4 про це нам каже. А далі наступні вимоги. По-перше, повинно бути достеменно доведено стороною, яка в односторонньому порядку розриває договор, що невиконанням або неналежним виконанням цього договору цій стороні були нанесені істотна шкода. Більш того, окрім цього, повинно бути докази того, що сторона, яка бажає розірвати договір в односторонньому порядку, вона повинна довести, що нею вживалися якісь заходи, якими вона питалась мінімізувати ці свою шкоду, да, яка може бути завдана. Більш того, якщо стороною в договорі є орган, наділений владними повноваженнями, він ще користується певними вимогами законодавства, а саме щодо з боку Київської міської ради, я наголошую, що є порядок здійснення самоврядного контролю за використанням та охороною земель у місті Києві. Він був затверджений самою Київською міською радою своїм рішенням у 2003 році. І що ми бачимо з приводу істотності умов, да, істотності шкоди завданої? Наша позиція, яка ґрунтується також на позиції Вищого господарського суду України, викладеній у постанові по справі 910/8002/16 від 1 лютого 2017 року, я зацитую буквально три строчки.
про оцінку істотності порушення стороною договору суди повинні встановити не лише наявність істотного порушення договору, але й наявність шкоди, завданої цим порушенням другою стороною, яка може бути виражена у вигляді реальних збитків або упущеної вигоди, її розмір, а також установити, чи є справді істотною різниця між тим, на що має право розрахувати сторона, укладаючи договір, і тим, що в дійсності вона могла отримати. Я наголошую на тому, що напротязі цих років позивач добросовісно сплачував усі податки державі, повністю сплачував орендну плату за цим договором, тобто Київська міська рада отримувала певні кошти, і виходити з того, що жодним чином не виконувався договір оренди земельної ділянки, ми не можемо. Також представник відповідача, да, апелянта, на моє питання про, чи зверталася Київська міська рада про з'ясування стану будівництва чи таке інше, відповіла, що ці відомості невідомі. Я можу зазначити, що жодної інформації в матеріалах справи не міститься з того приводу, що Київська міська рада зверталася. Тому можна зробити висновок про те, що Київська міська рада жодного разу не звернулася до позивача про з'ясування обставин та можливості використання своїх важелів для мінімізації витрат і завдання їй шкоди. Ми почули вас. Скажіть, будь ласка, паралельно до вас запитання. Чи звертались ви до Київської міської ради щодо внесення змін до договору? Ні, ваша честь, не зверталися, оскільки вирішувалися нагальні проблеми. Тобто знаходились кошти на виготовлення проєктів та таке інше. Теж це обґрунтовано, також це викладено у відзиві на апеляційні скарги, що вчинялося на протязі цих 9 років. Наголошувалося на те, що були кризові явища в країні, які унеможливлювали в повній мірі виконати умови договору. Але позивач сплачував усі внески, які потрібні були від нього. І знову ж таки хочу наголосити, що єдиним документом на обґрунтування своєї позиції, який подала Київська міська рада, це акти, на які вона посилається, що ось позивач не виконує вимоги договору. Ці акти суд першої інстанції цілком обґрунтовано визнав, що вони не можуть бути належними та допустимими доказами по даній справі, оскільки на порядок я ссилалася, тобто виданню таких актів, прийняттю, їм повинне передувати певний процес. Проведення перевірки, акт – це результат перевірки, але перед перевіркою повинно з боку Київського департаменту Держземресурсів повинно бути попередження позивача про проведення такої перевірки, повинно бути вимога про присутність представника позивача в даному випадку. Не були зовсім. В актах підписів немає і так далі. Жодної інформації ми не маємо з приводу, що це взагалі була за перевірка. Вважаємо, що аргументи, викладені в апеляційній скарзі, є безпідставними, такими, що не відповідають чинному законодавству. Вважаємо, що суд першої інстанції в повній мірі дослідив всі докази і виніс законне та обґрунтоване рішення. Запитання до виступаючого. Скажіть, будь ласка, якими доказами підтверджується саме те, що у вас не було коштів на протязі 3 років? Щодо саме замовлення проєктної документації, саме з 2007 року по 2010. Якими доказами це підтверджується? Ваша честь, такі докази не надавалися. Такими доказами може бути лише там якісь квитанції або інформація про стан рахунків, але я так матеріалу справи такого немає. Ще запитання. Тобто ви не надавали ні фінансові звіти щодо саме господарської діяльності товариства, нічого? В матеріалах справи таких доказів не міститься. Скажіть, будь ласка, відповідно до пункту 12.3 договору, сторона, яка порушила зобов'язання, звільняється від відповідальності, якщо вона доведе, що це порушення сталося не з її вини. Ви стверджували про те, що про фінансову кризу. Скажіть, будь ласка, чи зверталися до Київської міської ради щодо внесення змін до договору в частині вибачте, скажіть, будь ласка,
Що зараз? Ви вже отримали декларацію про будівництво. Скажіть, будь ласка, чи приступили ви до виконання будівництва на цій земельній ділянці? Ваша честь, наразі ми не можемо приступити, ну, позивач не може приступити до здійснення будівництва в повній мірі, оскільки з боку Київської міської ради, по-перше, відбувається порушення законодавства щодо розірвання договору. На сьогоднішній день договір розірваний, але на сьогоднішній день договір про виготовлення проєктної документації з «Артпростір», він не розірваний. Тобто вже це на останній стадії, і якщо буде винесено позитивне рішення в сторону позивача, то будівельні роботи розпочнуться в повному обсязі, якщо на це будуть підстави. Без підстав будівельні роботи не виконуються. Ви розумієте, що законодавство діюче, ми не порушуємо. Скажіть, будь ласка, чи проводили будь-які дії з моменту отримання декларації до прийняття Київської міської ради рішення про односторонній розрив договору оренди? Так, виготовлювались проекти та подавалися відповідні декларації на той час отримали. Запити до державних органів. Ви вже декларацію отримали? Yeah. На будівництво, тобто ви вже мали право приступити до будівельних робіт. Чи приступали ви до будівельних робіт у період від дати отримання декларації до прийняття Київської міської ради рішення про односторонній договір? Позивачем виконувались певні дії з розпочатку будівництва на цій ділянці. Які саме? Я як юрист не можу зараз вам сказати, це повинно, якщо... Матеріали справи містять, так, якісь докази, що підтверджують матеріали вчинення якихось дій? Ваша честь, щодо істотності умов, то слід зауважити, що в апеляційній скарзі Київська міська рада зауважувала на те, що у нас... доповнення чи запитання? Ні. Чи, якщо можна, ремарку, то щодо... Запитань немає? Немає, ваша честь. Поводів судів є запитання? Будь ласка, доповнення. Щодо саме істотної шкоди, то слід зауважити, що в апеляційній скарзі Київська міська рада зауважувала на те, що 12.03.2011 року набув чинності закон про регулювання містобудівної діяльності. І саме цей закон каже про те, що вимоги надання забудовниками додаткової площі житлової або нежитлової в комунальну власність не відповідають чинному законодавству. І такі вимоги є недійсними. Враховуючи вище викладене, слід зауважити, що до набуття чинності цим законом Київська міська рада передбачала отримання в комунальну власність, зокрема, відповідно до пункту 8.4 договору, 7% загальної площі будинку, крім службової, а також на момент здачі в експлуатацію збудованої житлової площі кошти в розмірі 5%, що дало змогу Київській міській раді виконати свої соціальні обов'язки щодо надання житла особам, які цього потребують. Це щодо саме упущеної вигоди з боку Київського міського ради. Обставини існували на момент винесення рішення так, про розірвання? Так. Доповнення ще якісь? Так, ваша честь. Є доповнення, ваша честь, з приводу того, що сказав представник Каполянта. Хочу додати, що якраз на момент розірвання договору в односторонньому порядку жодним чином з боку Київської міської ради не було доведено ані істотність шкоди, ані те, що між порушенням договору та наявністю цієї істотної шкоди був якийсь зв'язок, чи вони були у сукупності наявні на той момент у 2016 році при прийнятті Київської міської ради зазначеного рішення про розірвання договору. Дякую. Чи є? Ваша честь, слід зауважити, що у нас є спір з іншою юридичною особою, а саме з товариством з обмеженою відповідальністю компанія «Новий дім», пов'язана саме з сусідньою земельною... Посередньо стосується цей спір нашої справи по 35, він може бути прийнятий як доказ чи ні? Ні, ваша честь, якщо можна... Якщо не може бути прийнятий, то навіщо на нього посилатися? Ну, слід зауважити, що Київський апеляційний господарський суд у цій справі... Ми пам'ятаємо цю справу. Чи є у представників сторін якісь зауваження щодо відповідності копії оригіналу? Ну, чисто немає. Немає? Є необхідність перевіряти? Немає? Немає? Суд залишається на речі кімнаті, чекайте передарі, мала запросити. Я говорю, що суддя Сулін, судді Гаврилюк Гончаров, розглянувши
апеляційну скаргу Київської міської ради по справі номер 910-17-16, керуючись статтями 49-99-101-103-105 Кодексу України, постановив апеляційну скаргу Київської міської ради задовільнити рішення Господарського суду міста Києва 14-11-16 року у справі 910-217-16 скасувати та прийняти нове рішення, яким задоволені позову відмовити повністю. Втягнути з товариства з обмеженою відповідальністю фонд по зазначені реквізити судовий збір. За подання апеляційної скарги матеріали справи повернути до Господарського суду міста Києва. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття, може бути оскаржена до Вищого Господарського суду протягом 20 днів. Підписи суддів. Дякую за участь, до побачення. Дякую. Таня, так ти хотіла. Так ти хотіла. Давайте же вип'ємо. Мені подобається безапеляційні звернення. Мені подобається, знаєте, безапеляційні заяви представника, коли вона каже, якщо нам дозволять, ми почнемо будівельні роботи. Хто вам дозволить ті будівельні роботи проводити? Коротше, громада натиснула на суд, депутати, громада, відбувся тиск на суд. Вони тебе чекають, це, підпочинки не дадуть, їм сьогодні найбільше. А? Погано судова практика, в 16-му році ми не працювали в різних справах.